тепло. По-домашньому. Так тепло, як у Багоніному в светрі взимку. І так же ж приємно. З ним сміятися якось так світло, так щиро, так як діти. Мило. З ним не потрібно шукати теми для розмов. Хоча вони не завжди є, проте тем для мовчання завжди вистачає. Мені не потрібні від нього величезні букети троянд, як доказ того, що він мене кохає. Та й нічого мені від нього не потрібно. Просто він сам, необхідний, ніким би не був. Я хочу від нього дівчинку і хлопчика. Або двох хлопчиків, чи двох близнючок. А в принципі байдуже, ким народяться його діти. Головне, щоб його. Я хочу так до старості, так, щоб до внуків, разом, а решта вже чисто байдуже.